Гринчи, переустим. Молодець. Устимчик, хай пакету тобі. Пакет, Устимчик, кидай. Кидай, кидай. Кидай, Устим. Не кидаєш. Дивіться. Люшик там перший. Клас. Денис, не нагинайся. Вон там, бачиш цукерки, іди, підходь. Еліна. Yeah.
сідай, сядь. Збір. Вау. Ой, тримай, тримай. Вау, клас. На, Денисик, можна тепер їсти. Ти радий, Денис? Покажи, що ти назбираєш, тебе знімає. Вау. Аустин, да. Аустин чекався. Класно, ворачай, діти.